Електронну заяву на вступ до першого класу своєї дитини подала Анна Мартиненко. Зараз родина перебуває за кордоном. Труднощів з подачею документів не виникало. Все зручно, я все легко зайшла, знайшла. Зараз все в електронному варіанті. Вчаюся у школі три дитини, три доньки. От, і молодший син теж буде скоро навчатися у першому класі. Там дають гарні знання, добра англійська мова. От, ми зараз за кордоном знаходимося, і діти мої зрозуміли, що англійська мова дуже потрібна. Ми вже запланували поїздку до Миколаєва, ми чекаємо, що школа відкриється, і будемо, діти мої будуть навчатися у школі. Обробкою документів займається Алла Кіч, показує алгоритм реєстрації. Перш за все, заходять вони на наш сайт шкільний. Перші статті, які завантажуються, це до уваги батьків майбутніх першокласників. Вони читають статтю і крок за кроком виконують, що в цій статті зазначено. Посилання на загальноукраїнську електронну реєстрацію закладів освіти, ось воно активне. Якщо ми на нього натиснемо, ми переходимо на сторінку реєстрації. Вони там реєструються як батьки, подають свої паспортні дані і дані дитини за свідоцтвом про народження. Станом на 18 квітня до Миколаївського ліцею номер 22 надійшло понад 70 заяв на зарахування до першого класу, розповів директор закладу Петро Богун. Планували на засіданні педагогічної ради школи, що ми будемо відкривати 4 перших класи на сьогоднішній день. Це буде 120 осіб учнів, і ми готові до їх навчання. Але на педраді ми проговорили, якщо буде більший наплив дітей, ми готові відкривати і більше класів, і 5, і 6. Директор закладу розповів, хто зараховується позачергово. Діти, чиї батьки працюють в навчальному закладі, і ті діти, які відносяться до мікрорайону обслуговування нашого навчального закладу. Всі, це до 31 травня, потім буде йти процес зарахування. З 1 по 15 червня документи ми не приймаємо, і вже на вільні місця ми будемо зараховувати дітей, які хочуть у нас навчатися, але не відносяться до тої хвилі першочергового зарахування. Електронна реєстрація заяв до перших класів шкіл Миколаєва триватиме до 31 травня. Зарахування відбувається у серпні. За словами начальниці відділу інформаційного забезпечення департаменту міського голови Катерини Сільман, станом на 18 квітня до миколаївських шкіл подано 300 заяв до першого класу. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.